Аж гарчить від задоволення смугастик Новосел. У цього єнота та його сусіда, що в Подільському зоопарку, велике переселення. Готельний комплекс для них готували майже рік. Треба було зробити так, щоб було більш, воно виглядало природньо, і ми так і зробили, і казково. В природі вони люблять дупла. Полосконів території вольєру облаштували будиночком Баби Яги. Величезним декоративним деревом із нірками, басейном та струмочком. У ньому єнотики миють овочі та фрукти, перш ніж з'їсти. А ще вольєр повністю прозорий та без решіток. Вони привикли, що є кругом них є решітка, а тут немає решітки, тільки стекло. Попробували, по стеклу вони підійматися не можуть. У новому помешканні смугасті ненажери навіть облаштували собі кухню, хрумкають котячий корм, кашки із м'ясцем та чекають на десерт. І молочне бажають. А поки єноти обживаються на новому місці, у зоопарку триває велика реконструкція вольєрів для хижаків. Ірина Корж, новини, телеканал «Біта».